Світлана Леонтьєва на «Людині року» не вперше. Упродовж 12 років була і як ведуча, і як спеціальний гість. Однак не приховує, весь час чекала, коли на сцену підніметься за власною нагородою. Радіє, що її роботу гідно оцінили. Нарешті я на ту сцену вийду не в якості такої, знаєте, не в якості ведучої, однієї з таких найпрестижніших акцій року, тої, до якої жіночки шиють сукні протягом цього року. Торік Марина Врода привезла золоту пальмову гілку з Каннського кінофестивалю. Тепер мріє заснувати Європейську студію мистецтв в Україні. Про те, що стане лауреатом загальнонаціональної премії, навіть не думала. Кінорежисер запевняє, нагороди їй не треба, головне, щоб українці стали сильнішими. Брати на себе відповідальність, тому що наша з вами країна – це тільки наша країна. І я бажаю жити в суспільстві, коли народні депутати будуть їздити з нами в метро. Чи там не боятися сісти в маршрутку. На посаді міського голови Ялти він лише півтора року, та цього часу йому вистачило, щоб потрапити до трійки лідерів мерів міст. Олексій Боярчук певен, премія – не його особиста заслуга. Перемога – одна на всіх. Це, прежде всього, признання роботи моєї команди і признання роботи тих людей, які прийшли зі мною після виборів. І я вважаю, що це дійсно хороша команда, слажена робота і хороший результат. Цього року вперше, окрім політиків, митців та підприємців, кращих вибиратимуть і серед інтернет-медіа. З-поміж трьох лауреатів – інформаційна агенція РБК «Україна». За 6 років діяльності – перше загальнонаціональне визнання. Стати успішним в інтернеті інформаційної агенції при правильній такій розстановці справи – це взагалі все добре. Визначення як лауреатів – це вже успіх, це вже… Супер. За 16 років програма розширилася. Організатори радіють, успішний проект не загубився в часі, а з року в рік стає дедалі масштабнішим. Каждый год он особенный, каждый год это приток новых имен. Представляете, что такое 16 лет? За 16 лет очень серьезно меняется и страна, и мир, и люди, и новое поколение лидеров, талантливых людей, совершенно уже и другого возраста. До нагородження залишається трохи більше тижня. 24 березня організатори обіцяють незабутню програму з виступами світових зірок, зокрема Петрісії Каз. Олена Міщенко, Сергій М'ясоєдов, «Соціальний пульс».